Слава Богу, брати і сестри. Я сьогодні поділюся з вами деякими думками. І на фоні того, що я готував, роздумував, я сьогодні спочатку зібрання і оцінюю вже те, що говориться, співається в Домі молитви. Я зрозумів, що є багато пісень, проповідей, які. Виражають наші думки від першої особи. І, зокрема, брат Сергій проповідував, він молився Богу від першої особи. Батьку мій, я тобі дякую, я тобі. Тобто, я він говорив. Тому що ми, проповідники, часто говоримо за всіх. І навіть і цей, в принципі, і правильно є. Ми бачимо вписані є такі молитви, коли хтось молиться за всіх і каже. Наприклад, проповідник, коли молиться, він говорить, Боже наш, виражає Богом, перед Богом думку всієї общини, всієї церкви. Також співали пісню перед, перед хором, і хор співав пісню від першої особи, якби я звертаюся до Господа. І це є правильно. Я сьогодні хочу прочитати псалом Давидів. Коли він був у пустині юдейській, такий, я думав, як назвати свою проповідь, не назвав, а сьогодні зараз прямо сидів і думаю, назву її, назву її таким чином, заспіваємо в пустелі непустельний псалом. Я сьогодні прочитаю псалом Давидів, який, ну, написаний, певно, він був пізніше, не знаю. Можливо. І в пустелі десь ці думки відвідали Давида, він потім їх записав 62 псалом. Боже, ти Бог мій, я шукаю відрання Тебе, душа моя прагне до тебе, туже тіло моє за тобою в країні пустельні і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу. Ліпша, бо милість Твоя над життя. І уста мої тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти тебе, ради імення твого буду руки свої підіймати, Насичується ніби лоєм і товщим душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю тебе в постелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних, що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби. Нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою, а цар звеселиться у Бозі. Буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть Бо замкнені, устал же мовцям. Амінь. Хто із присутніх бував у пустелі? Є такі люди, що були в пустелі? Є, є. Ну, небагато. В нас країна не пустельна Україна. Слава Богу за це. І я так скажу: більше того, що навіть найкращі місця, які є в нашій країні, деякі з них зовсім не заселені є. І люди з тих гарних місць поїхали до Києва, де, я так скажу, я так згадував і перше місце, яке я би назвав пустелею, це був Київ. Знаєте чому? Я виріс в місцях, де багато води, і ніколи не було проблем напитися води. Я знав, де джерело є. Дуже рідко було, що десь я шукав скалюзі напитися. Ну, було таке, дуже хотілося пити. Але... От, згадую, я приїхав до Києва для вступу в університет, літо десь нас поселили в гуртожиток, і я не знав, що тут в Києві ще треба десь воду з собою вести чи десь її, не знаю, щоб напитися. Пішов до крана, спробував тої води, а я такої води не міг пити. Вона мені не подобалася, і до цих пір я її не п'ю ту воду з крана, не знаю, де хто п'є. У мене в сім'ї навіть дехто виросли, дружина, зокрема, вона пила ту воду, ну, зараз вже не п'є. Але, брати і сестри, я попробував тої води, думаю, як ту воду пити? Я не міг її пити, а потім захотілося пити. А виросив, виріс я в сільській місцевості, в мене в думках не було, що воду треба купувати, йти в магазин, купити води. Я жив, тоді нас поселили на Ломоносова. Вулиця Ломоносова, там містечко університетське. І я став виглядати: ну, треба ж, ну, десь води ж можна тут набрати чи ні. І там ще не забудовано було, було видно е, жуляне село. Я дивлюсь, там хатки такі, все. Думаю, що там вода, певно, точно є. І зібрався я щось, взяв і пішов по воду туди. Пішов і пішов ходити я тими жулянами. Дивлюсь, є криниця, слава Богу. Прийшов до криниці, нема відра. Пішов до другої криниці, нема відра. Пішов до третьої, десь знайшов. Я, я вже не пам'ятаю, я так і не знайшов там води, щоб напитись. І тому перша асоціація з пустелею це Київ в мене була. От. Ну, Київ гарне місто, і воду можна і купити, і знати, де можна набрати. Є скважини хороші, є хороша вода в Києві. Але ось так мені нагадалось, чомусь пустеля. В справжній пустелі я ніколи не був. А Давид він знав, що таке пустеля. І він, ще, як зовсім юнаком був, він випасав отару свого батька. Він їх пас, звичайно, я думаю, що він знав, де зелені пасовища є, тому що і псалом написаний є такий про зелені пасовища. Але разом з тим Давид і знав, що таке є пустеля, де скелі, де, де немає зеленої трави, і десь. То тією пустелою, напевно, він не раз проводив своє стадо, своїх овечок. Він проводив через ту пустелю і шукав, де можна напасти їх цих овечок, де справді ті зелені пасовища, де, де хороші джерела водні є. Але я так скажу, що в житті самого Давида були не тільки тілесні пустелі, були духовні пустелі. були Зелені пасовища, були хороші джерела і були пустелі. І те і друге, воно повторювалося. І те, і друге, воно є необхідним і важливим. Як в житті Давида було, так і в житті нас, брати і сестри. Я сумніваюся, що серед присутніх є ті люди, які скажуть, я ніколи не був в пустелі, в мене тільки були зелені пасовища. Як я повірив, став з Господом. То він мене ніколи в інші місці не водив. Я оселився на зелених пасовищах. Я, я п'ю тільки з таких хороших джерел, і все, я пустелі ніколи не бачив. Бог мене вивів з вітіля. Так, брати і сестри, якщо під пустелею ми говоримо наше гріховне життя, то дійсно туди ми ніколи не маємо вертатися. Але разом з тим, ми, християни, маємо розуміти, що в нашому житті будуть пустелі. Буде суха земля, будуть скелі, буде каміння, буде холодний вітер. І разом з тим наш Господь Він обіцяв, що Він ніколи нас не залишить. Коли ми будемо проходити тією пустелею? Слава Богу! Даний псалом, я цікавився, коли він був написаний. і От, буквально перед зібранням взяв книгу, нам хороші книги, подарив Анатолій Миколаєвич, коли юбілей був. І там в довіднику написано, що цей псалом був написаний вже в той час, коли Давид був царем. Він мав багато перемог, його царство вже ствердилося. Але прийшов момент, коли йому знову. Прийшлося йти в пустелю. Це був момент, коли повстав син його Авесолом, і Давид змушений швидко був тікати, і він йшов, навіть не їхав, а йшов, і його вірні люди йшли за ним супроводжували, і він втікав перед своїм сином, який збунтувався проти свого батька. І Давид знову він пройшов через пустелю. І чому? Господи, навіщо Цареві мужові по серцю твоєму, знову на тобі пустеля. Потрібно було. Так перелиставши історію Давида, можна звернути увагу на те, що Давид, зайняв, ну він був на, на самому піку свого царювання. Він переміг всіх ворогів, які навколо нього були. Йому вже не потрібно було йти на війну І з усіма своїми воїнами. Описаний момент, коли в той час, коли царі йшли на війну, Давид міг вільно залишитися вдома собі. Вранці ставати не потрібно було, десь поніжився в постелі, поспав, а тоді встав, пройшовся, прогулявся, десь по домі своєму, по покрівлі. І сатана він не спав. У цей момент, і він йому підсунув, прийшла спокуса. Він побачив жінку гарну і він взяв її до себе. А це була дружина його, одного з найкращих його воїнів. І він з цією жінкою зробив гріх, за що він був осуджений, і потім покаявся. Але пішли наслідки в його житті. от Він мав. Багато таких моментів, які Бог йому допустив для того, щоб показати все серце Давида, і для того, щоб він міг справитися. І, зокрема, от той момент, який Давид пережив, він був вже потрапивши цей раз в пустелю, він був після того, що зробив Давид. Бог йому допустив ось цей момент, що він пішов у пустелю. І уявіть собі, цар. Який привив, звик до хорошого оточення, який жив у палаці, м'якенько спав, хорошо їв, і, на, і знов тобі пустеля. І Давид іде і розсуджує над своїм життям. І що в цей момент приходить на думку Давида? Якийсь він став на Бога нарікати, за що, Господи. Я ж цар, я так багато зробив для народу твого, я такий хороший. Я не знаю, ну, в цьому псалмі, зокрема, не описано, але описано тут переживання Давида, він нагадує Господа. Він нагадував ті моменти, коли він був в домі Господньому. І він каже так: я так приглядався до Тебе в святині. Він нагадує святиню. Він нагадує храм, він не храм, нагадує з тому що храм ще не був побудований. Нагадує місце, де він зустрічався із Господом. І каже: Я нагадую, я так приглядався до тебе там. Я, я там приглядався, щоб бачити силу і славу Твою. І ось, вже, знаходячись в пустині, він оцінює і каже, що милість Твоя ліпша над життя, і уста мої прославлять тебе прославляють. Зараз в пустелі, мої вуста тебе прославляють. Я нагадую про Тебе, Господи. Я нагадую, де я зустрічався з тобою, де я був із тобою. І, і ці почуття вони не пройшли. Хоча я зараз у пустелі знаходжуся, але я, Господи, нагадую тебе. Я нагадую наші зустрічі з тобою. Я нагадую наше життя з тобою. І це є моїм підбадьоренням. Уста мої Тебе прославляють. Серце моє, Господи, тобою радіє. Я так буду в житті своїм благословляти Тебе. Ради ймення Твого буду руки свої підіймати. Насичується, ніби лоєм і товщим душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Де бралися сили в цього чоловіка, знаходячись у пустелі, говорити такі слова? Це було наслідок його тісного спілкування із Господом. Бог не послав і не допустив Давидові пустелю після пустелі. Є моменти долини, є гори. і так і в житті християнина. Бог ніколи не проводить християнина лише однією пустелею. Пустеля може прийти після того, коли ви піднялися високо на Божі гори. Коли ви, можливо, мали якийсь успіх, маючи гарний голос, ви співали. Можливо, хтось був хорошим проповідником. Ви мали благословенне життя, ви втішалися Господом. І ось може прийти такий момент, що ви потрапляєте в пустелю. І тоді, в пустелі, ми говоримо особисто із нашим Господом. Там, там втікають слова наш Господь. Ви знаєте, я ніколи до свого батька не звертався, батько наш. Про нього в другому лиці я говорив, десь я хвалився своїм батьком. Мій батько, наш батько він, він справжній християнин. Але коли я приходив до свого батька, я не казав йому тату, Даніка, Петра, Ліди Якова, я говорив: тату, просто тату, тату мій. І, брати і сестри, коли ми приходимо до Господа, знаходячись у пустелі, ми там ніколи не скажемо Батьку наш. Може, в пустелі нам буде так, що ми забудемо навіть і про своїх рідних, і про своїх близьких, і про братів і сестер, тому що мене болить. я скажу, прийду скажу, батьку мій, мене болить. Хоча, по писанню, я вам так скажу. Навіть знаходячись у пустелі, серце християнина воно стає настільки м'яким, що ми можемо згадати і тих інших наших братів і сестер, кого дуже болить. когось болить навіть більше, ніж мене. Ми там можемо згадати наших братів і сестер, наших близьких. Але я зараз говорю про те, що пустеля нам допомагає. Налагодити і згадати такі особисті стосунки із нашим Господом. Господь мій і Бог мій. Пам'ятаєте Хому? Називають його невіруючим чомусь до цього часу. І він казав: не повірю, поки, поки не, не просто не побачу рани Христа, а поки я їх не, не пощупаю, поки я не по свого пальця не вкладу в ці рани і не, не пересвідчуся, що це дійсно мій Господь. Коли Христос явився особисто Хомі, він підійшов до нього і сказав, ось я, ти можеш, ти можеш мене не тільки побачити, ти можеш свого пальця покласти, доторкнутися до моїх ран. І Хома, він пересвідчився, і він сказав: Господь наш і Бог наш. Як Хома сказав? Господь мій, і Бог мій. Це говорить про особисті стосунки з Господом, Господь мій, і Бог мій, ти мій Господь. Так, ти Господь Петра, Якова, Івана. Але ти мій Господь. Ось що дуже важливо, брати і сестри. І це надто важливе є перед Господом, щоб ми пам'ятали, що Він є Господь мій. Особисто мій Господь. Не, він, так, Він Бог наш. Він є Богом всіх людей, які звертаються до нього. Але особисто Він є Бог мій. Амінь, брати і сестри. І Неправильно думати, що коли Бог мене привів на зелені пасовища, то мій акцент тільки буде на зелених пасовищах. Коли нам стає так добре, то є ймовірність забути самого Господа, який привів мене ось на ці зелені пасовища. Уявіть собі, християнину стає дуже добре. Хороша робота, благословена сім'я. Служіння в церкві, все є. Зі всіх сторін забезпечено. І є ймовірність того, що ми можемо на цьому закцентувати свою увагу. Ми починаємо отримувати задоволення від свого служіння, від життя, насолоджуватися тим самим. Але найголовніше нам ніколи не втрачати нашого зору із самого Господа, із пасторя, який привів нас на ці зелені пасовища. Може прийти такий момент, коли наш пастор він захоче перевести нас на інші пасовища. І ось наш пастор він подає голос і йде. Пастуховець відрізняється від, пас, від пастора корів, який ззаду їх поганяє. Пасторовець, він йде спереду, він подав голос і пішов. І овечки, чуючи голос, вони залишають зелені пасовища і йдуть за своїм пастором. А пастор пішов через пустелю. Пішов там, де каміння, де, де немає води, але, але туди пішов наш пастор. І овечки, які чують голос свого пастора, вони піднімають голову від зелених пасовищ, піднімають голову від джерела чистої води. І вони дивляться на свого пастора і, і йдуть за ним. Можна оглянутися, а куди нам йти? Нас тут так добре. Нас тут досталь їжі, нам так приємно тут. Господи, ти, напевно, помилився. Ми ж вже прийшли до того, чого хотіли. Але наш пастор він має план особисто відносно кожної людини. І, можливо, ця пустеля є якимось моментом в житті, коли наш пастор він хоче нас перевести на ще краще пасовище. Він хоче нас перевести ще до кращої води. І, ви знаєте, най, найголовніша ціль, що Господь Ісус Він веде нас до неба. Там, де незрівнянно краще пасовище, де набагато краща вода, ось там є ціль наша. І тому, коли брати і сестри, я не знаю, може, в когось в більшості, можливо, так все добре в житті, але, можливо, хтось із присутніх проходить через пустелю. У вашому житті є пустеля. Не так все добре, у вас щось болить. Можливо, невеликовна хвороба, можливо, нерозуміння рідних і близьких. Можливо, ще різноманітні причини можуть бути. Можливо, десь в служінні вас не виходить. І це є тимчасове ваше життя, десь ваш пастор, наш пастор, мій пастор, твій пастор взяв тебе і проводить. Якщо ти в цей момент будеш чути його голос, будеш дивитися на нього, ніколи не заблудишся. Будуть зелені пасовища, буде хороша вода, все буде. Бог приготував краще для тебе. І тому не будемо занепадати духом, не будемо е, зневірюватися у той час, коли в нас щось не так. Давид він потрапив у пустелю. І він в цій пустелі заспівав такий непустельний псалом. Він його придумав, я не знаю, там ці слова з'явилися в нього. Я думаю, що думки там його відвідували. Він міг оцінити свій стан. І він в той час, коли знаходився в пустелі, спустившись із царського трону, потрапив в пустелю, він не занепав духом. В нього з'явилися ці хороші слова. Він нагадав ті моменти, коли він був з Господом. Він нагадав святиню Господню, він нагадав свої спілкування із Господом. І це його підбадьорювало. Це йому допомогло пройти цю пустелю. Брати і сестри, Бог тебе і мене ніколи не залишить в пустелі. До Давида, коли він знаходився в скрутних умовах, прийшли хороші люди, які принесли їжу, які принесли воду, які принесли йому постелі для нього і для його воїнів. Навіть тоді, коли він знаходився в пустелі, брат і сестра, ти не будеш заставлений Господом. Сам Господь попіклується про тебе. Він знає твоє положення, він знає, коли тобі так некомфортно є, але в той момент. Нехай твій зір ніколи ніколи не відвернеться від Господа. Христос Він молився своєму небесному батькові, коли знаходився в найскрутніших умовах. Пам'ятаєте, в Гевсиманському саду Христос молився, і в нього були настільки сильні переживання, що в нього навіть піт виступав, як кров, кров із потом виступала від таких переживань сильних. Але він молився: отець: нехай пройде мене ця чаша, але не моя воля буде, хай, а твоя Отче». Брати і сестри, нехай наша молитва завжди буде до нашого Господа, коли ми проходимо негаразди в нашому житті, коли буде пустеля, наш зір до Господа, в нього є найкраще, в нього є після пустелі і зелені пасовища, в нього є і джерела живої води, в нього все є для нас. Амінь, брати і сестри, давайте ми прославимо такого Господа.